Если не досталось. Aka, Wayne Ray, coming from Switzerland. Number 20, other British standing. Number 57 of the world ranking. Number 51 of the Olympic standing. Please welcome Yuki Fujihara. Ось цей хлопака, якого ви зараз бачите на ваших екранах, представляє Швейцарію і взагалі його фінал сьогодні, факт того, що він таки пробився до фінальної сутички, є доволі сенсаційним, адже за олімпійським рейтингом він іде на 51-му місці. Він ніколи не перемагав на турнірах такого ж типу. І, в принципі, якби оцінювати його як фаворита цієї зустрічі, ну, не варто. Він точно вже не претендує на пряме потрапляння на Олімпіаду, тому він уже молодець і може навіть перевершити себе сьогодні. При цьому його опонент Енес Оздемір є лише другим номером у своїй федерації, але при цьому він є 9-м номером світового рейтингу щодо відбору на Олімпіаду. Але при цьому теж шансів на потрапляння він уже практично не має. Ну, от бачимо, як Юкі Фудзіхара хоче продемонструвати впевненість у власних діях і достеменне розуміння бункаю. Це важливо, але головне, аби в це повірили судді. Ну, я його погляду вірю, скажімо так, що він дуже чітко візуалізовує все те, що він виконує сьогодні на татамі. Що цікаво, в чоловічому ката абсолютним лідером є також іспанець, як і в жіночому. Тут лідирує Дам'єн Хуго Кінтеро Капдевіла. І від нього, ну, не суттєво, але все ж таки відстає японець Ріо Кіюна. І, в принципі, ці двоє вже остаточно їдуть на Олімпійські ігри. Один, тому що очолив рейтинг і безальтернативно буде його першим номером до кінця відбору. А другий – японець. По-перше, він все ж таки другий в рейтингу, а по-друге, Японія є приймаючою стороною змагань, і саме через це Японія отримує одну путівку з 8 автоматично, як та сторона, що приймає. Це взагалі цікаво, що в кожній категорії, незалежно від того, це куміте чи ката, буде 8 спортсменів. Система відбору така, що одна з цих 8 путівок дається Японії, ще 4 можна здобути за олімпійським відбором, який вже триває 3 роки, і для більшості континентів він закривається сьогодні цим турніром, але для Європи – ні. І таким чином лишаються ще 3 путівки. Вони будуть розіграні в Парижі в червні, і, ну, скажу так, там буде м'ясорубка. Тому що, ну, орієнтовно, кожна країна, яка не пробилася на Олімпіаду, представить свого першого номера федерації, а їх може бути, ну, і до 100 насправді. І от ця кількість людей, тобто там, умовно кажучи, 80, 90, 100, будуть боротися за 3 останні путівки на Олімпіаду. Звісно, що Україна теж там буде представлена. Я спілкувався з головним тренером збірної Антоном Нікуріним, він теж підтвердив, що Україна поїде і будуть виступати всі поточні перші номери своїх категорій. Тому будемо вболівати за
наших хлопців та дівчат у Парижі також. Дві путівки на Олімпіаду з куміте в нас є. І хочеться вірити, щоб ми здобули ще бодай кілька, а в ідеалі взагалі поїхали повним складом із 6 осіб, які представляли б нашу країну в розділі куміте. Щойно ми побачили з вами виступ швейцарського каратеки. Тепер переходимо до турка, який, я не сумніваюся, гідно представить свою федерацію сьогодні у фінальній сутичці. А тож дивимося хайлайти цієї зустрічі в чоловічому ката і чекаємо на вирок Феміди. Побачимо, хто ж візьме сьогодні золото в Лісабоні. Вітаємо турецького спортсмена. Відрив більше, ніж в одне очко. Це доволі суттєво. Енес Оздемір показав якісний виступ. Юкі Уджхара теж, в принципі, дуже непогано себе показав, але все ж таки поступився своєму опонентові. Також, користуючись нагодою, анонсую для вас, що наступною дуеллю вже буде куміте, вже буде інтенсивно. І, звісно, що третім поєдинком у фінальній частині буде зустріч Анжеліки Терлюги. Друзі, тому далеко не ходіть, уже скоро, я впевнений, наша українська каратистка буде запалювати так, що дай Боже.